Останні події у Криму обговорювали сьогодні і депутати Вінницької міської ради. Зранку вони скликали позачергову сесію. Обранці ухвалили два звернення. Перше – до городян, українців, столичної влади та міжнародного співтовариства. Друге – до російських міст-побратимів – Ижевську, Пскову та Ліпецьку. Лейтмотив заяв – збереження миру будь-якою ціною. Речь пока идет только о возможности военного вмешательства с применением оружия. Пока не поздно, мы вместе с вами можем остановить войну, которая стучится к нам в двери. Мы призываем вас обратиться к руководству вашего государства с просьбой не втягиваться во внутриполитический конфликт в Украине. Сьогодні всіх нас має об'єднати єдина мета – захистити нашу країну. Переконані, що шляхом мирних переговорів, бажання і вміння почути один одного, ми можемо досягти того, до чого прагнули стільки років – жити в демократичній європейській державі, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її політичних переконань, національності, мови та віроісповідання. Ми, громадяни України, маємо право на сильну, єдину, соборну і неподільну нову Україну.